Ми вже готові починати стартовий свисток від Артура Степанюка, і ми поїхали, друзі. Знаємо, на що вони спроможні і як вони можуть грати, друзі. Уф, ще один небезпечний пробував Миколайчук, бачу наразі. Ну. Уф, небезпечний постріл зараз від Кімтіми, забиває Миколайчук, рахунок відкрито. Денис Шваб, я так розумію. Каса, перехоплення від нього, ні. І Гарашов, ще одна спроба може бути в нього. Скидання! Був там хтось на підхопленні, я так розумію, Назар Дем'яненко, але ж не зміг підрештувати. Знов. Бобровицький може пробити і треба користуватись. Де ці постріли? Миколайчук чисто відбирає м'яч. Бобровицький! Забиває м'яч і рахунок у нас. Треба спокійно. Ай, на перекаті намагався зараз, але віддає передачу на Шваба. Ой-ой-ой! Як класно забиває Борозюк! Шваб! Ще одна спроба, над поперечиною м'яч проходить. Ну, під кінець матча розібрались, друзі. Ну, у новому, в будь-якому разі, на нашому сайті всю інформацію. І все. Друзі, 3-0 на користь колективу Кімтім. Відіграли вони на 0. Всім дякую, хто був з нами на трансляції.